Народний депутат України фракції «Слуга народу» Єлизавета Ясько з нами на зв'язку з Тбілісі, з аеропорту. Пані Єлизавета, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Так, ми знаємо, що у вас обмаль часу, тому в якийсь момент, коли вам треба буде підніматися, да, скажіть нам, відключатися, скажіть нам, ми це зробимо обов'язково. По-перше, Дмитро Гордон, студії, я хочу дащо. Ліза, добрий вечір. Добрий вечір. Тут поганий зв'язок обірвається, але я сподіваюся, що ми будемо чути один одного. Пані Єлизавета, да, я знаю, що ви сьогодні мали зустріч з Михайлом Саакашвілі. Розкажіть, будь ласка, як Михайло Миколайович себе почуває і в який настрій в нього? Ну, я дуже ним пишаюсь, тим духом, звичайно, який є в цій людині. Такі люди народжуються, напевно, раз на 100 років. І так триматись, бути настільки позитивно налаштованим, це, ну, м'яко кажучи, не просто не кожен може, а дуже мало хто може. Він налаштований по-бойовому. Але я хочу сказати, що це вже майже шостий день голодування. Він дійсно взагалі нічого не їсть. І, ну, зараз дуже важливо, щоб дійсно міжнародна спільнота і Україна вже займались визволенням Михайла Саакашвілі як політичного в'язня, тому що його незаконно заарештували. Ті пред'яви, які є в Грузії, треба не забувати, що судова система в Грузії, вона взагалі, в принципі, не існує. На жаль, тут нема справедливості. Та ще це сталося громадянином України. Чесно скажу, що це важко, але я вважаю, що ми повинні зараз всі зібратись духом і працювати на те, щоб дійсно визволити Михайла Саакашвілі, бо нам він дуже потрібен в Україні, в Грузії, взагалі в світі. Скажіть, будь ласка, є надія на екстрадицію Михайла до Києва? На даний момент це все залежить від дипломатичних перемовин, від позиції України. На даний момент Михайло не може погодитись на те, що він винний, звичайно, він в досить бойовому дусі. І ми повинні домагатись того, щоб якщо будуть процеси, пов'язані з передачею його в Україну, то це було так, щоб в нього не було ніякої вини. Це, звичайно, головна ціль. Він повинен бути або помилуваний, або є інші різні юридичні варіанти, як це можна зробити. І треба зберегти його здоров'я, тому що, звичайно, його там розум, його здатності, його таланти – це дуже цінно. Цінно на багато держав, і ми не повинні це втратити зараз. Єлизавета, Дмитро Гордон хоче звернутися до вас. Ліза, добрый вечер. Я хочу поблагодарить за то, что вы поехали туда. Это поступок. Я хочу поблагодарить за то, что вот мне сейчас передали письмо, которое вы скинули Олесе по соцсетям как-то, да? Письмо от Михаила Саакашвили. Я его обязательно зачитаю на втором часу, да, нашего разговора. Я абсолютно уверен, что совместными усилиями и мирового сообщества, и всех честных, нормальных людей, которые понимают, кто такой Михаил Саакашвили, мы добьемся того, чтобы он оказался в Украине в ближайшее время. Я повністю з цим погоджуюсь, але треба діяти, не зволікати, тому що, ну, зараз вже це питання днів, тому що, як ми знаємо, що після там 10-го дня голодування вже стан здоров'я дуже сильно погіршується, і дуже хочеться не допустити цього. Пані Єлизавета, я не можу не поставити це запитання, яке обговорює всі соціальні мережі, про ваше зізнання, про ваші відносини з Михайлом Миколайовичем. Як ви наважилися про це сказати всьому світові? І друге, чому так співпало, що саме цей момент зізнання співпав з поїздкою Михайла Миколайовича до Грузії?
На жаль, це співпало і якраз є причиною. Бо якщо я хочу заступитись за нього, в першу чергу як українка, як народний депутат, в другу чергу я близька людина до нього, заступитись за його життя, за його майбутнє, я, звичайно, мусила сказати світові правду. Ми домовлялися, що ми це зробимо. Зробимо, хотіли це зробити в більш мирному форматі, але сталося так, як сталося. І як бачите, що ми мали на, якщо станеться такий арешт, ми дійсно мали таке відео, яке ми записали до його від'їзду в Грузію, а якщо точніше, до мого від'їзду в Страсбург. Тому що я їхала в Страсбург ще тиждень тому. І по-іншому людина, яка переживає, не може вчинити. І тому ті хейтери, які ж там щось обговорюють, я вважаю, що вони не мають на це права. Коли ми захищаємо свою державу і українського громадянина, близьку людину, великого політика, по-іншому не може бути. Треба боротися. Єлизавета, да, я вам дякую, бажаю вам витримки. А Михайлу я бажаю, безумовно, здоров'я, тому що він тримає голодовку, голодування, і це, ну, може нашкодити здоров'ю. Будь ласка, Дмитре. Ліза, один вопрос. Получает ли Михаил Николаевич информацию из соцсетей, телевизора и так далее? Понимает ли он, что происходит в мире, как за него борются и так далее? В нього обмежений доступ до інформації. Інформацію він отримає лише через своїх соратників, через адвокатів і тих людей, які до нього приходять. Але, на жаль, з вчорашнього дня заборонили відвідання його членам парламенту Грузії. Тобто парламентарі грузинські не можуть його відвідати. На щастя, українські парламентарі, наше консульство, наше посольство, наше МЗС дуже добре попрацювало. І я отримувала дозвіл досить швидко. І за що я дуже вдячна на українській владі. Єлизавета, я дякую вам. Єлизавета Ясько, народний депутат України, фракція «Слуга народу», була з нами на зв'язку. Пані Єлизавета в Тбілісі зараз, в аеропорту, вона мала можливість зустрітися з Михайлом Саакашвілі. Михайл, в свою чергу, передав Дмитрові Гордону лист, який Дмитро Ілліч озвучить, текст якого Дмитро Ілліч озвучить в другій частині нашої програми.